Сергію, я так люблю ці моменти, коли наші вихованці у прямому ефірі на рівних співають разом із знаменитостями. Ми всі хочемо почути ваших хлопців, вони будуть виступати першими. Да, Оксана. І зараз в крепких руках мужественних луганських хлопців появиться скрипка, но не інструмент. И придет долгожданная весна. На сцене трио «Экстрим» и Олег Скрипка. Давай, сюда, включай. У гуртожитку Київської політехніки він створює колектив, який згодом стає культовим. Першу нагороду свою Олег Скрипка отримав з моїх рук. Це було ще коли він був студентом. Олег Скрипка грав на баяні Modern Talking і був визнаний найкращим артистом гумарини, за що й отримав від мене що грамоту. Саксофон, баян, вокал. Олег Скрипка. Три міліціонери не бояться мріяти про велику сцену. Вибуховий і самобутній. Він закохає весь світ в українську музику. Скільки це крутий дядя. Для музикальної історії України і, в принципі, для мирової. Вся країна з гордістю вболіває за неймовірне чоловіче тріо. Ребята роздвинули рамки X-Factor, вони додали в X-Factor то, чого раніше там ніколи не було. Символ української музики – Олег Скрипка та народні улюбленці «Екстрим». Весна, весна, весна.
весна, прийде весна, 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 весна вгамує, весна, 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 прийде весна, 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 весна. Чи мене не вистачить загину ти по весні? Весна, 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 буй, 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 на сцені шоу «Х-фактор». Олеже, ми дуже щасливі тебе бачити і чути на «Х-факторі». Як добре, що ти заспівав сьогодні саме з цими хлопцями, яких я дуже люблю. А скажи, зазвичай кожного ефіру вони чимось обов'язково нас дивували. От тандем з тобою був надзвичайно несподіваним. Як в тебе враження? Які вони? Що можеш про них сказати? Ну, це найголосніші, найпластичніші міліціонери, яких я бачив. І хлопці, хлопці, сьогодні ваше свято. Я вас вітаю з прошедшим Днем Миколая. І вітаю вас зі святом. Хай Миколай вам завтра, ну чи зараз, покладе під подушку перемогу. Дякуємо. Дякую. Олеже, ти на сцені більше 20 років, і у тебе з мільйон разів запитували, як стати зіркою, які є секрети. Скажи, чи маєш ти якийсь секрет або рецепт, скажімо, як стати зіркою, як полюбитися людям? Ну, кожного разу це різний секрет, ну, от, наприклад, треба вилазити на стіл до журі, і одразу ти вище всіх, всі там тебе помічають. Ну, я не знаю, ну, простий секрет, треба завжди йти вперед, от якщо серйозно. Іти вперед, рухатись, щось виходить, щось не виходить, але просто рухатись, і головне – це любити свою професію. Правда, хлопці? Так. Дякую. А мені і нашим хлопцям хотілося б головне почути. Чого варто боятися на шляху до всенародної любові? Хлопці, незабаром ви станете дуже популярні. І ви думаєте, що ви йдете на сцену для того, щоб співати, для того, щоб танцювати, щоб дарувати свій талант людям. Це неправда. Ви вийшли на сцену, щоб просто присвятити своє життя автографом і фотографуванням з усіма людьми. Теж варіант. Ну що ж, є ще запитання. Ельдаре, Сергію, Стасе, якби от сталося б так завтра, що у колективі у вас було б четверо, от, наприклад, як сьогодні от з Олегом, як би терміново вам довелося змінювати назву, яка б ця назва могла бути? Ну, тут варіантів багато може бути. Наприклад, скрип-стрим, екстремальна весна. ЕВ. А якщо по-креативному, то можна Олег, Ельдар, Сергій, Стас. Ну що ж, до речі, це може бути одним із запитань до наших глядачів, які активно обговорюють все, що відбувається в інтернеті і на нашому сайті.
глядачі пам'ятаєте, хлопці дуже вірять, що X-Factor для них – це тільки початок. Якщо ви на боці хлопців, телефонуйте неодмінно за номером 0900-902-006 або надсилайте смс із кодом 06 на номер 7766. Лінії для голосування відкриються після заключного виступу, і жодні обмеження вже не діятимуть. Ельдаре, Стасе, Сергію, Олеже, ну, я чекатиму на ваш останній виступ, а я, надзвичайно, щаслива буду ще раз почути Олега сьогодні, і я, надзвичайно, вдячна вашому сумісному такому виступу. Це був гурт «Екстрим» та Олег Скрипка! Фінал X-Factor наближає нас до миті, коли країна проголосить свого переможця. А ще ближчим стає казковий час зимових свят. Зробити незабутній подарунок собі та своїм близьким дуже просто. 10 січня у Києві, 11 січня в Одесі відбудеться великий концерт X-Factor. Улюблене шоу і улюблені співаки, цікаві експерименти, спілкування – все це наживо у твоєму місті. Купуйте квитки у касах або ж на сайті parterre.ua. Побачте грандіозне дійство X-Factor на власні очі і зрозумійте, чому це шоу вважають особливим. Обов'язково не пропустіть далі два запаморочливих дуети у гостях Сана Конор та Гару. До речі, пропоную робити ставки на сайті Дмитро та Крило. Хто співатиме із Дмитром Гару, а хто з проникливою Сарою Конор. Навіть уявити не можу, заради чого можна таке пропустити. Зустрічаємось тут, на цій сцені. Підписуйтесь на наш канал в YouTube X-Factor Україна, і ви не пропустите найцікавіші моменти найкращого телевізійного українського шоу.